Їх вивезли за місто і залишили на узбіччі траси. Дивом, вони не загинули від холоду і не потрапили під колеса машини. Трьох маленьких цуценят підібрала знімальна група деталей. Зараз шукають їм новий будинок. Ветеринар сказав, що тварини здорові віком близько місяця. Зростуть невеликими, до 10 кілограмів. Усі три – дівчинки. Одна вже знайшла собі господарів, ще дві чекають на сім'ю. Якщо хочете подарувати цуценяті любов і турботу, телефонуйте на номер гарячої лінії, який бачите на екрані.